Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні ми познайомимося з людиною, яка живе в оточенні краси та різнобарв'я. Вона не лише творить дива своїми руками, а й навчає цьому дітей. В нашій студії майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» Наталя Мазур. Доброго дня! Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою родину. І, наскільки я розумію, творчістю ви захоплюєтеся з дитинства. Так, я народилась в місті Миколаєві і захоплююся з дитинства творчістю. З дитинства почала малювати дуже рано, відвідувала гурток, потім більш серйозно поступила в художню дитячу нашу миколаївську школу, закінчила її. І вже вступивши до університету культури і мистецтв, я ознайомилась з таким видом творчості, як ткацтво. Привчила мене і надихнула на цю творчість наша миколаївська майстриня Інна Черкесова. І я так захопилася цим мистецтвом, що воно проходить крізь все моє життя. Пропоную трошечки повернутися. От як батьки вас підтримали? Ви самі захотіли той чи інший вид творчості? Ну, батьки підтримували моє захоплення з самого дитинства. Це зрозуміло, що да, фарби, час для того, щоб відвідувати, звільнявся, щоб відвідувати гурток. Підтримували, їм подобало, що дитина чимось займається, тому якось якихось перепон ніяких не було. А вже вибір мій вступу до вузу скептично був ними прийнятий, тому що вони всі в мене більш технічного напрямку такі люди. А ну, мені вдалося їх переконати, що моє захоплення повинно стати моєю спеціальністю. У вузі ви зустріли людину, яка відіграла важливу роль у виборі, я так розумію, в майбутньому професії. Так. Це ваш керівник, так? Це мій керівник, як я вже казала, Інна Григорівна Черкесова. І вона була не тільки надихнула мене, але і ще, як ми всі її студенти називали, мамою нашою. Тому що це було як захоплення матеріалом, так і змога його втілити в життя, втілити в композицію, спрямувати правильне підібрання сюжетного якогось відеоряду, можливо, поєднання ниток, поєднання ниток основи. І взагалі є якісь ще види, як експериментальної творчості. Це, можливо, втілення не тільки ручного ткацтва, а ще і різні види в'язання, різні види макраме. Тобто для того, щоб втілити свою якусь ідею, якусь творчу ідею, замисел якийсь творчий, треба було ще й продумати такі тонкості, як чим виконувати, якою технікою виконувати і які види майстерності приміняти в тому чи іншому ракурсі. Чому вас настільки зацікавило от саме ткацтво? Напевно, це саме найближчий до мене вид творчості, тому що він як наймого ширше розкрив мої задуми якісь, мої якісь втілення творчі в життя. Та навіть не знаю, чому так вийшло. Навірно, це саме найближчий виявився мій такий вид художньої творчості. Усі роботи, які сьогодні є, це у нас ткацтво за допомогою рами, так? Ручне ткацтво, так. Найпростіший спосіб – це рама. Тому що станок мати не кожен може, по-перше, їх так не продають широко. А по-друге, щоб встановити станок, треба мати ще й місце. Рама – найпростіший варіант, особливо в наших малогабаритних квартирах. Можна поставити його десь коло стіни, десь сховати на балконі чи лоджі. А тому і я його і використовую так в житті. І наскільки я бачу, можна зробити зовсім різні речі. Різні речі можна зробити. Знаєте, шарфики є, так? Так, можна зробити маленькі якісь серветки, чи їх навіть втілити в різний задум. Там це можуть бути і якісь подушки, і якісь сумки. Тобто, залежно від того, куди хочете собі примінити. Це може бути невеликого розміру рамочка, яку так само добре переносити з місця на місце, і вона не займає багато
багато місця. Може бути трошки більша рама. От, наприклад, гобелени ці зроблені трошки на більшій рамі, ну, знову ж таки, на рамі. Є ще такий вид мистецтва, ось як шарф. Поясочки. Пояса, да, ткані, ви їх можете бачити, вони в мене присутні на всіх гобеленах. Це взагалі використовуються тільки нитки і можна бердо зробити, а можна просто рахівною технікою виконувати. Тобто тут навіть і рама не потрібна, щоб виконати цю роботу. А оці шарфи виконані взагалі на під, ну, плічики вішалками, от вішаки ми використовуємо, да, в житті вішаємо одяг, а тут вішаки, два вішачка, і між ними ниточки, і проткали, тобто так само багато місця не займає, але для творчості і для втілення якогось задуму є дуже великий такий полі діяльності, простір діяльності. Так. З якого матеріалу легше робити, з чого взагалі краще починати, можливо, хто б хотів спробувати? Ткати взагалі-то можна будь-якими матеріалами. Тому, якщо... Наприклад, я дивлюсь, мені здається, от, в принципі, не так уже й складно зробити. Ну, таку роботу, звичайно, це вже ні, це так пілотаж. Само не складно. Воно тільки єдине, що займає дуже багато часу. Тому що це ж кожну ниточку треба рахівною технікою пропустити. Спочатку беремо нитки основи, ну, там, чотних рядів, потім нічотних рядів, піднімаємо і між ними прокладаємо ниточку і тісненько їх збиваємо. А в шарфах навіть не збиваємо. Тобто шарф за вечір зробити можна дуже просто. Нитки використовуються різні. Якщо раніше використовувалась переважно вовна, бавовна, то на сьогоднішній день може і акріл використовуватися, якась ще іскусственна ниточка, якщо вона за кольором, притаманна тому чи іншому виробу. Можна навіть використовувати лоску. Тут в мене є такі роботи, де використовується саме тканина. Ріжеться на лоскут або вже готовий лоскут і виконується якась робота. Тоді відтворюється якась фактура того чи іншого зображення, можна передати більш яскравіше. Потім не кожна ниточка має такий шовковий відблиск. Да? А якщо потрібно для задуму, щоб був шовковий відблиск, то зрозуміло, що саме найкраще це лоскут можна використовувати. Ну і зрозуміло, що різні стрічечки використовуються, от як, наприклад, в гобелені нашому соняшники, то тут використані стрічки, атласні, звичайні стрічки, із них зроблені пелюсточки наших соняшників. 9 листопада обласний центр народної творчості організовує персональну виставку на базі краєзнавчого музею, вашу персональну виставку. Що це за виставка? Чи будуть ці роботи присутні на ній? Так, 9 листопада відбудеться виставка в краєзнавчому музеї, моя перша авторська, тому я дуже хвилююся, як все вийде і як буде сприйнято глядачами це. Значить, ця виставка. І присутні будуть ці гобелени, будуть, ще буде велика кількість гобеленів, які, на жаль, ми не можемо транспортувати сюди, бо вони дуже великого розміру. І будуть навіть присутні інсталяції. Там, значить, будуть представлені різні види ткацтва. Лоскут, як я вже казала, дуже в мене є багато робіт з лоскута зроблено. І інсталяції. Назвати це гобеленом теж неможливо, тому що це, як, ну, і скульптурою теж не назвеш. Треба це приходити і подивитися. А тому що розказати будете, на пальці, як ви робили це? Обов'язково на виставці буде майстер-клас, будуть представлені види технік, як на рамі, можна навіть буде спробувати самому щось створити, сісти. Ну, зрозуміло, що не цілу річ, а щось попробувати, як це робиться. Подивитися, що це саме найпростіше і нічого складного в цьому нема, і навіть в обладнанні, щоб зробити це обладнання, немає нічого складного. Можна буде спробувати зробити ось такі ці поясочки, так, і шарфи. Тобто різні види технік, які я використовую, обов'язково майстер-клас буде по ним проходити, можна буде прийти, спробувати, а потім щось відтворити самостійно. О котрій годині розпочинається захід? Захід розпочинається о 13:00, час дня.
Тобто всі бажаючі можуть прийти, подивитися? Да, всіх бажаючих запрошуємо. Буде дуже приємно бачити всіх. Виставка ця відбудеться до Дня культурного робітника, тому всіх запрошуємо, хто в культурі працює, і тих, кому взагалі, просто хто цікавиться мистецтвом, і надихнутися може на створення якихось своїх шедеврів. Буде дуже приємно вас бачити. Сама виставка має символічну назву «Життя крізь творчість». Хто підбирав цю назву? Взагалі чому? Я так думаю, що ця назва, вона виникла, як мовити, сама собою, або її створили саме гобелени. Тому що зрозуміло, що всі мої гобелени, вони відображають якийсь певний етап мого життя. Ну, наприклад, там от вийшла заміж, народила донечку, да, створився гобелен, ось, який ми бачимо, значить, Лада, або богиня наша, да, яка охороняє, є оберегом сім'ї, благополуччя і, зрозуміло, дітей, і спонукає нас на добрий стан і на добру атмосферу в домі. Так. А, наприклад, ось цей гобелен, ось весняний дощ, так само романтична особа, да, полюбляю дощі, і зрозуміло, що весна, вона надихає на створення якогось такого романтичного більш настрою. І тому створився такий гобелен, знайшов відображення такий гобелен, як весняний дощ. Соняшники, взагалі, вони по життю в мене проходять, і якщо ви відвідаєте виставку, то ви побачите, що там соняхи присутствують майже у всіх роботах, тому і такий соняшний яскравий гобелен є в мене не один. Він ось у нас ще є соняшники, про які я вже говорила. Дуже полюбляю жовтий колір, співвідношення жовто-блакитних кольорів. Був такий в мене період, коли я робила тільки в цій кольоровій гамі. От, на сьогоднішній день більш кольорова гама така присутня, як оранжево-фіолетові кольори. Ну, це знову ж таки, треба прийти на виставку і подивитися, там буде інсталяція у мене виконана в таких кольорах одна. І ще є одна робота, які зроблені нещодавно. Так само в такій кольоровій гамі більше. Як ви взагалі готуєтесь до виставки? Вже підібрали всі роботи, мабуть, вже склали, і вони чекають вже свої хвилинки. Да, ну, творчість, вона ж не має меж. Як кажуть ще вчителі, що саме найголовне – вовремя відібрати роботу у художника, щоб він її не спортив. Є роботи, які лежать, а є роботи, які я вже склала їх для того, щоб вже, бо хочеться ще те додати, А краще, я так вважаю, що не додавати, а зробити ще щось нове, щоб для того, щоб можна було втілити якісь більш новіші задуми, більш сучасніші задуми якісь. Я так розумію, вам більше подобається сучасніші, так? Да, на сьогоднішній стан так. Але якщо ми поглянемо на виставку, як так зробити такий екскурс виставку, то там будуть більш притаманно класичний вид ткацтва. Чому? Тому що, напевно, це було як осмислення себе, осмислення самого себе, своєї, ну, сказати так, дуже голосно буде там національності, да, своєї самосвідомості національної. Тому зрозуміло, що через ткацтво, через гобелен, через килим український, скоріше всього, можливо було себе якось усвідомити, да, як творчість, як творчу особистість. А вже пізніше, вже на сьогоднішній день, виходжу більш на сучасний вид мистецтва. Зрозуміло, що так. Вже таке враження, як начебто в мене є від чого відштовхнутися, і ось ця виставка, вона буде показувати, що є вже такий трамплінчик, з якого можна стрибати трошечки вище. Ну, я так надіюсь, що таке буде, тому так і хочеться мені зробити, вже якісь є плани на майбутнє, зробити якісь більш сучасніші види. Уже майже 20 років ви є майстринею творчого об'єднання «Прибужжя». Це означає є участь у різних виставках, різних майстер-класах, знайомство з різними майстрами. Чи хотілося б вам освоїти якісь нові види мистецтва?
Зрозуміло, що ми ж спілкуємося і на виставках, і у нас відбуваються якісь такі творчі заходи, там, от, наприклад, виїжджали колись в Львів, просто спілкування між собою. І зрозуміло, що так, хочеться щось нового, але... Основа це. І стрибнути якось через більш традиційне, виразити себе більш сучасними засобами. От тому я і прийшла до такої форми, як інсталяція. Це вона не об'ємна, але її можна дивитися, цю роботу з різних боків. Обійти, як кажуть, як скульптуру кругло обходять з усіх боків, так і інсталяцію. Можна подивитися з різних боків. Ну, тобто, хочеться якось себе втілити, більш показати, ну, сучасною людиною, зрозуміло, що. Я пропоную трошечки перерватися, скажімо так, на невеличку паузу. У нас є фоторяд ваших робіт і фото навіть з вашої роботи, про яку ми поговоримо одразу після цього перегляду. Давайте подивимося. Добре. На студії Наталя Мазур, майстриня творчого об'єднання «Прибужі». Ваша робота пов'язана також з творчістю, пов'язана з дітьми. Розкажіть трошки, будь ласка, нам про це. Так, я працюю в навчальному виховному закладі «Заря», вчителем образотворчого мистецтва і ще веду гурток образотворчого мистецтва «Веселкова палітра». Ми з дітьми там опановуємо не лише види творчості, як малювання, а й різні декоративні техніки використовуємо. Ліплення у нас є дуже, діти полюбляють ліпити глиною, ми закупили глину, у нас є муфільна піч, і ми працюємо в цьому напрямку. Також ми ще працюємо в напрямку квілінга, в напрямку так само ткацтва. У нас є невеличкі рамочки для дітей, і вони ткуть переважно, як я вже казала, лоскутом. Чому? Тому що нитка вона більш тонкіша і трошки довше потребує часу, щоб її, ну, якийсь вироб був готовий. Трошки більше часу потрібно. Діткам скучно. Дітки скучно. Це, да, для дітей це трошечки скучно. Тому ми робимо лоскутом, і це і бистріше, і яскравіше в них виходить, їм більш зрозуміліше така техніка. Тому таким переважно лоскутом. Квілінгом ми створюємо такі декоративні композиції, як варіації на тему Петриківки.
І зрозуміло, що на уроках опановуємо і техніку розпису, і техніки живопису різноманітні, такі більш зрозуміліші для дітей, як набризкування, змішування кольорів різними техніками. Тому я думаю, що діти полюбляють наші уроки і біжуть з великою радістю на ці уроки і заняття. Наскільки я розумію, ви це все вмієте ще з дитячої художньої школи? Так, так, зрозуміло, що ці всі знання базові, як кажуть, всі були получені в нашій художній школі, якій дуже вдячна. Тому що дуже цікаво було вчитися і опановувати нові для себе техніки, матеріали, дуже цікаво було. Да. А дітей якого віку ви навчаєте? Я навчаю дітей початкової школи, з 1 по 4 клас. Більш дорослих не було ніколи? Ні. Були, чому? Були дітки в мене більш дорослого. Це ще на початку моєї трудової діяльності, коли я працювала в будинку творчості Ленінського району, то там я 2 роки там працювала, і в мене там були дітки старшого шкільного віку. Займалися. Якщо порівняти, кого важче навчати, дітей молодших чи дітей старших? Зрозуміло, що з молодшими, мабуть, цікавіше. З молодшими цікавіше, тому що вони більш відкриті, вони ще не заангажовані, вони більш щиріші дітки. Але тут в кожному вікової категорії є свої плюси, є свої мінуси. Дітки менші, вони ще не мають навичків якихось, да, не мають якогось життєвого такого досвіду невеличкого. Але вони все дуже яскраво сприймають, їм дуже все подобається, і вони дуже з захопленням все роблять. А от дітки постарші, вони в них вже є якісь, да, заангажованість, або вони трошки дивляться там, чи подобається це оточуючим. Тобто вже, да, звертають увагу більш на оточення. Але тут вже в них більш цікавіші роботи виходять. Вже більш проявляється якась майстерність, тобто знову ж таки, якийсь є досвід життєвий. І тому, якщо знайти підхід до дитини, то працювати цікаво і з маленькими, і з великими, і навіть зовсім з дорослими. Із усіх перерахованих видів, всіх перерахованих технік, що найбільше от маленькі яким діткам подобається робити? Від чого вони отримують задоволення і можуть сидіти годинами? Це залежно від того, який настрій у дитини. От діти приходять, у нас, наприклад, стоїть там, чи урок це, чи заняття з гурткової діяльності, стоїть якийсь там малюночок, наприклад, ми повинні сьогодні малювати олівцем простим. А дітки приходять, і вони всі такі живі, жваві, що, ну, зрозуміло, що вони не будуть працювати олівцем. Тому ми беремо фарби, починаємо бризкати, робити тампування якесь, відбитки якісь, робити якийсь живопис такий зовсім, чи акварель по-мокрому, да, набризкувати. І у нас тоді виходять дуже яскраві роботи. Тобто, залежно від того, який настрій, навіть яка погода, ми можемо створити цей настрій у себе в аркуші паперу. Треба трошки дивитися, які діти, який в них настрій, що їм подобається. І тоді вони все люблять. Сказати так, що вони сьогодні полюбляють один вид мистецтва, завтра інший, такого неможливо, тому що їм ще цікаво все. Вони повинні опанувати той чи інший вид діяльності. А вже постарші, вони там вже, дітки вже тоді розуміють, що їм більше подобається, чи живопис, чи більш графічні якісь роботи. Це вже залежить від особистих вподобань дитини. І, можливо, що ви побажали нашим глядачам? Глядачам я побажаю творчості, натхнення, і щоб навкруги їх було завжди радісно, весело, оточувало тільки позитив, і щоб в кожній ситуації життєвій або негараздах якихось знаходили якесь раціональне зерно, і щоб тільки позитивні якісь були в них враження, навіть від негативу, а все одно було щось позитивне в цьому.
брали свій урок якийсь. Да. І творчості, зрозуміло, що творчості. Кажуть, що не, ну, от є така побудує думка, що є люди творчі, а є люди не творчі. Ну, такого не буває. Всі творчі. Але одні просто себе трошки виявляють, проявляють творчо, а другі вважають, що чомусь вони не можуть чи недостойні. Насправді вони так само вміють творити, тільки їм треба трошечки звернути на це увагу. От, а для того, щоб набратися позитиву, творчості, якоїсь натхнення, потрібно прийти 9 лютого на виставку. На виставку. Ой, лютого, Листопада. Я так само плутаю. Так, я всіх запрошую 9 листопада на виставку о 13:00 в наш краєзнавчий музей. Відбудеться моя авторська виставка перша. Дуже прошу вас прийти підтримати мене, бо я дуже хвилююсь. І отримати якийсь позитивний настрій і позитивний заряд, так сказати, щоб далі все було як можна найкраще. Я також вас запрошую долучитися до цього, скажімо так, свята навіть. Свята. Прийдемо, підтримаємо вас. Дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Нашим глядачам нагадую, що в нашій студії була майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» Наталя Мазур. Дякую, що ви були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень. Дякую.